Так, тож почнемо. Сьогодні професія психолога входить в трійку найважливіших. Це своєрідний воїн, який захищає нас на психологічному фронті, допомагає психіці впоратись з багатьма проблемами. Тому я для бесіди запросила кандидата психологічних наук до Центру кафедри психології Національного університету Одеської юридичної академії Кривкову Марину Анатоліївну. Вітаю вас, Марину Анатоліївну. Вітаю. Ви спеціалізуєтесь на багатьох галузях психології, зокрема зоопсихології, тому ми поговоримо з вами на дуже тему. Це тема наших чотирилапних друзів. І зараз вона наразі дуже актуальна, тому що раніше турбувала нас проблема саме безпритульних тварин, а зараз під час війни почали масово страждати ті, які мають своїх господарів. І в інтернеті почали ширитись відео, як люди, коли вимушено покидають свої домівки, залишають своїх улюбленців вдома. Скажіть, будь ласка, наскільки небезпечно для їхнього життя переживати стрес і самотність? Адже їх не просто залишили самих, а ще й в осередку бойових дій. Дякую за питання, але хочу уточнити, що сфера моїх інтересів не зоопсихологія, а порівняльна психологія. Це більш щільно пов'язане з вашим питанням, тому що порівняльна психологія розглядає спільні риси, спільні точки перетину людини та тварини. Тому саме в контексті порівняння психіки людини і психіки тварини я можу сказати, що ситуація депривації, психічної, соціальної депривації, тобто відсутності поряд головної людини, найкращої людини, бо господар, незалежно від його моральних якостей, від його зовнішності, для своєї тваринки завжди найкращий. Вибачте, це в мене моя маленька мамка. Ми її знайшли у підвалі, коли їй було 2 місяці. У нас 2 собаки, велика лабрадорша та маленька Шуша. Ось вона теж дитина з такою травмою. Так ось повертаюся. Тому можу сказати, що як і для дитини, як для людини, яка залишилась без допомоги, без їжі, але їжа – це вже вторинний стрес, для хатніх улюбленців це великий стрес, це аморальний вчинок господаря, тому що ми знаємо приклади, коли господар ніс на руках літню вівчарку, коли люди жертвували місцем в машині, своїм якимсь комфортом, але вони не ми ж не залишаємо дитину. Ми не залишаємо своїх батьків, а тварини стають членами родини, але, на жаль, не для всіх. Тому це більшою мірою про моральний облік людини, про їх людяність, яка проявляється в цьому. В іншій ситуації вона проявиться щодо іншої людини. Тому це дуже знакові вчинки, і на мій погляд, вони не можуть бути виправдані нічим. Так, я теж погоджуюсь, що тварини – це члени нашої родини, і ну, не вкладається в голові, як взагалі можна своє отриненьке просто залишити. Який гарний. Наша маленька, це маленька, вона з вулиці. Дуже мила. Так, дійсно дуже важливо, аби тваринки знайшли от того господаря, який буде їх любити, як свою дитину. От все ж траплялися різні випадки розлуки улюбленця своїм господарем. Бувало так, що тваринка губилася під час обстрілів. Дехто, звісно, залишав на призволяще свідомо, коли казали, ми от насипали просто миску корму, налили в бляшанку води і хай п'є. Але ось трапляються випадки, коли, наприклад, люди не можуть евакуюватися, і тваринку постає питання, чи віддати комусь добрі руки, чи ж аби вона залишилася з господарем. Що для собачки буде краще? Чи для котика, там, кролика?
Я задам тоді зустрічне питання, бо я ж одеситка. А що найкраще для дитини? Залишитись з батьками чи перебувати у дитячому притулку чи серед інших людей? Адже ми знаємо випадки, коли діти були дуже прив'язані до батьків, які зловживають алкоголем, які не є моральними та відповідальними з точки зору батьківської моралі. Ситуація абсолютно аналогічна. Безумовно, у будь-якому випадку тварини краще з господарем, бо рідна людина, вона пахне особливим чином. Ви ж знаєте, що якщо ми на перетримку чи в будь-якому випадку віддаємо тварину, ну, наприклад, у там хостел для тварин, так, наприклад, або ми даруємо чи продаємо якогось цуценятку для того, щоб зняти стрес у цього цуценяти, що ми робимо? Ми передаємо новому господарю якусь шматочок тканини, іграшку, яка би пахла його рідним домом, його матусею. І стрес знімається, їй легше пережити розлуку. Тому запах хазяїна – це найкращий запах для тварини. Якщо є можливість бути рядом, то безумовно це необхідно робити. Розумію, що в умовах війни ніхто не буде турбуватися про такі речі, як якась іграшка, яку треба передати тим, хто цю тваринку буде перетримувати, що це щось таке. Безумовно, людина, хазяїн тварини сам робить свій вибір, але ну, якщо прожили поряд декілька років, це вже не стороння істота, це вже якась близька тварина. Тому, на мій погляд, у будь-якому випадку, якою б не була гаряча точка, чи життя, чи смерть, мабуть, поряд, мабуть, разом. Так, я так уявила, поставила себе на місце. Коли мені запропонували виїхати за кордон або залишитися з рідними, то я, ну, я категорично відмовилася їхати, тож я так і уявляю, що і нашим домашнім улюбленцям важко переживати такі моменти. Наші тварини, вони такі ж, як і ми, але трішечки кращі, але трішечки вони чесніші, скажімо так. Тому, безумовно, їм краще з нами. А якщо ми вже заговорили про те, як тваринки адаптовуються в інших господарів, якщо вже таке сталося, то наскільки довго проходить цей період адаптації, коли ми віддаємо свого улюбленця комусь знайомому або в притулки, зоопарки? Ну, необхідно розуміти, що адаптація у будь-якої живої істоти – це процес тривалий. Є, безумовно, в психології конкретні строки, які ми можемо назвати. Вони залежать від багатьох чинників. Вони залежать від індивідуальних особливостей. І це не тільки про людину, тому що ми чітко знаємо, що кожна тварина, будь-то собака, будь-то кішка, вони поєднують в собі дві тенденції. Це видові особливості. Кожна собака – це представник сімейства псових. І індивідуальні особливості. Тому ми маємо розуміти, що коли йдеться про індивідуальну адаптацію до нових умов, є реальні строки від, ну, скажімо так, від 4 місяців. Тобто це процес тривалий. І може бути далі. Можуть бути істоти, в яких адаптація і не наступить зовсім, але треба бути чесним, їх небагато.
і є індивідуальні особливості, бо наші хатні улюбленці, як і ми, володіють типом темпераменту. Угу. Тому адаптивні здібності багато в чому визначаються і цією властивістю психіки. Тому треба сказати, що треба спостерігати, треба робити всі умови для того, щоб цей процес тривав легше. Але ще третій аспект, який ми маємо враховувати, внутрішні і зовнішні, тобто внутрішні переживання процесу розлучення з рідним домом, з улюбленим господарем, та зовнішня його реалізація – це дуже така неоднозначна форма взаємозв'язку. Тому що процес адаптації без ще кінцевої точки, він може проявлятися дуже різноманітно. Це може бути втрата апетиту, це може бути скутість, або навіть депресивні реакції тварини. Це може бути взагалі відмова від їжі. Це може бути підвищена агресивність. Це може бути, знаєте, у дітей є такі ознаки неврозів, як, наприклад, вискубування волосся на голові, коли вони гризуть нігті. У тварин це може бути також тварина, яка хворобливо переживає процес адаптації, вона може вискубувати, вичісувати, вигризати до крові в районі хвоста, там, де їй зручніше, дуже великі ділянки шкіри. Вона може кидатися на тих людей, хто її спас взагалі. Тому треба розуміти і тим, хто прихистив цю тварину, що процес адаптації і у нас, і у них, ось вона порівняльна психологія, він триває схоже, але дуже різноманітно. Ми ж не очікуємо, наприклад, від дитини, яку ми взяли з притулку, що вона протягом декількох часів, одного дня, протягом одного дня розкриє обійми і буде слухняною, гарною, ідеальною, такою, як ми її хочемо бачити. Ні. Цей процес дуже складний. Це і відбувається із нашими хатніми улюбленцями. Угу. Як ми бачимо, що це все досить індивідуально. Так. І кожна тваринка має свої почуття і емоції. А от говорячи про те, як вони адаптуються, чи бувають випадки, коли вони забувають своїх господарів? З часом, наприклад. Буває, буває. Хочу вам сказати, знову ж таки проводжу паралелі, бо порівняльна психологія – це наука і про них, і про нас. Хочу сказати, що є в ЗОВ вже психології така дивна властивість нашої психіки, як імпринтинг. Імпринтинг, тобто особливість запам'ятовування на якомусь фізіологічному рівні, передбачає, що назавжди, на дуже великий період життя, будь-яка жива істота, люди, дитина, цуценя, собаки або маленьке левеня, не суть важно. Він дуже прив'язується. Каченя, це і світ птахів теж, дуже прив'язується, імпринтується на ту людину, яку він побачив першу після народження. Ви знаєте, що у світі людей не прийнято, коли народжується маленька дитина, виставляти її за галу. Ми ховаємо дитину, і вона реагує радістю, комплексом пожвавлення на близьких людей, мати, батько, бабуся, і починає плакати навіть, коли над нею схиляється якась чужа, незнайома до неї, для неї людина. Це ж відбувається і у світі тварин. Але у нас процеси імпринтингу поступово затухають.
у світі тварин вони продовжують існувати. Про що я? Я про те, що чим менше тварина, яку передали іншому господарю, на перетримку, чи взагалі людина спасла цю тварину. Чим менша ця тваринка, тим їй легше адаптуватися до нових господарів і до нових умов. Літня тварина, літня кішка, літній собака, вони будуть дуже важко звикати до нового господаря. Ми не можемо сказати, буде він пам'ятати чи ні, тому що процеси пам'яті суб'єктивно у світі тварин нам дуже важко дослідити, але ми знаємо приклади. Класичні. Ми пам'ятаємо, що 25 років не було вдома Одіссея. Його не впізнав ніхто на Ітаці. Хто його впізнав? Його старий собака. Так? Ми знаємо випадки, коли повернувся після війни, може пам'ятаєте, були в інтернеті ці кадри, американський солдат, і ота зустріч його не було дуже довго. Вони поводять себе так, нібито вони пам'ятають. Тому ми можемо зробити висновок. Так, вони пам'ятають. Але чим менша тваринка, тим їй легше адаптуватися до нових господарів і до нових умов. В дорослому віці це дуже важко. І повторюю, можуть не повернутися апетит, може не повернутися радість життя. Тварина буде вести себе соціалізовано. Але у того повного благополуччя, скажімо так, психологічного, в неї не буде. Тому це складно. У нас теж була подібна ситуація. У мене була пекінеська маленька, і її викрили. І буквально через 2 місяці ми її випадково знайшли в сусідньому місті, і вона впізнала нас за голосом. Вона з іншого кінця вулиці прибігла до нас і почала плакати. Вона просто почала плакати від того, що побачила нас за це. І вона вже була старенька. А маленьке цуценято, можливо, і не продемонструвало би такої обізнаності в тембрі голосу, там, у запаху хазяїна. Чим менше, тим легше буде. Адаптувалося, мабуть, вже до нових умов. І ми так затронули ще таке питання, що домашні улюбленці схожі на своїх господарів за темпераментом, там проявляють свої емоції. Як ви можете пояснити це з боку психології? Ну, не все так однозначно. Я можу сказати, що в психології сімейних стосунків теж існує такий, знаєте, факт, який не можна ні підтвердити емпірично, ні спростувати емпірично. Подружжя, яке зовні може не бути схожим одне на одне, після тривалого часу спільного життя сприймаються оточуючими, як дуже схожі між собою. Чим можна пояснити оцей парадокс? Бо це парадокс. Це пояснюється тим, що є певна мотивація вибору певної породи собаки. І в цьому випадку знову не все однозначно. Перший варіант, він, мабуть, класичний. Я підбираю безумовну породу під свій характер, темперамент, під якісь інші об'єктивні умови, там наявність маленької дитини і так далі. Це зрозуміло. Є ще одна ситуація. Наведу приклад. Одного разу я, коли йшла до гаражу, спостерігала дуже цікаву пару. Це був чоловік дуже невеликого росту, мабуть, там 1,50 м.
Але біля нього завжди був його хатній улюбленець. Це дуже велика кавказька вівчарка. Складалося таке враження, що його вівчарка, ну, мабуть, одного росту з ним. Він ходив дуже гордий, він пишався тим, що в нього є такий друг. І ця пара завжди привертала увагу. І я завжди замислювалася, мені дуже цікаво, чому? Бо мотив тут був зовсім неоднозначний. Ви знаєте, що кавказці собаки дуже суворі. У нас є так. Да. Я як психолог для себе відповіла наступним чином. Інколи обрання певної породи зовнішнього обліку хатнього улюбленця пов'язане з механізмами компенсації. Тобто потенціальний господар собаки обирає породу, яка компенсує якісь його особистісні проблеми. Може бути, це проблеми пов'язані з тим сприйняттям його як чоловіка, які його дуже комплексують. Невеличкий зріст, така знаєте, трішки листуватість. Вони є дуже привабливим для жінок. Але коли я бачу отакого маленького, плешивого чоловічка з здоровезною, агресивною собакою, що я думаю, як жінка? Мабуть, щось в ньому є. Мабуть, в нього дуже велика чоловіча харизма. Мабуть, в нього залізна воля. Оце треба на нього придивитися. Це, знаєте, як в обранні марки автомобіля. Ви звертали, мабуть, увагу, я як автомобіліст, звертаю увагу, що отакі наклейки, ну, ці, типа, я маленький, але швидкий, танки грязі не бояться і так далі, які наліплюють на заднє скло, наліплюють водії отих, знаєте, старих копійок, полупроржавілих запорожців, на яких їздити соромно. Але грошей на іншу дорогу машину немає. Тому для того, щоб зняти от той якийсь дискомфорт, хазяїн починає іронізувати над самим собою. І от та наліпочка, іноді така з матюками, це про це. Тому мотивація різна. Я можу вам сказати, що зараз, я, якщо б обирала, ну, в мене старша лабрадорша, їй ще 6 рочків, Шунічку ви бачили, їй вже 2 рочки, вона в нас живе з 2 місяців. Якщо б я зараз обирала породу собаки, я би обирала собаку безпородного. Я би брала його або з притулку, або з вулиці, мабуть, з вулиці скоріше. Чому? Тому що, ну, я як психолог розумію дію усіх цих механізмів, і для мене не існує тієї мотивації, яка існує у тих людей, які для себе розв'язують якісь особистісні проблеми. А може, я в минулому житті десь бігала по дворах і шукала якісь кісточки, хто знає. Тому зв'язок існує, але він не завжди однозначний. Інколи ми вирішуємо свої власні проблеми, обираючи породу хатнього улюбленця. Ось. Знаєте, я теж притримую думки, що не обов'язково любити свого улюбленця за те, що він там кавказька вівчарка, або лабрадор, або пекінесик. Його треба любити за те, що він просто в тебе є. І я теж вважаю, що варто і брати тваринок з притулків, тому що вони так само потребують любові нашої і житла, тепла. І ось ви бачите, наскільки чесніші тварини, тому що вони завжди люблять нас незалежно від статусу, зовнішньості, характеру.
а люди інколи обирають їх як ознаку статусності. Так, так. Вони до людей з щирістю, а люди починають, як то кажуть, по класу вибирати. Той мені підійде, той мені не підійде. На жаль, в світі є і таке. Ми поговорили про домашніх тваринок, але є багато і безпритульних оцих котків, собачків, які не мають ні свого будинку, ні господаря. Скажіть, будь ласка, як можна їм допомогти? Якщо б я обирала, ким народитися, я собачник. Я б хотіла народитися кішкою. Якщо б я обирала місце, де б я народилася, я б хотіла народитися в Стамбулі. Тому що бути безпритульним котом та і собакою в Туреччині та, зокрема, в Стамбулі, це, мабуть, велике щастя для тварини. Тому що там особливе ставлення саме до безпритульних тварин, воно безумовно пов'язане з особистістю пророка Мухаммеда, якого одного разу безпритульний кіт захистив від нападу змії. І пророк Мухаммед з того разу оголосив, що коти є священними в ісламі, ну, зокрема, на території Туреччини. Це вже стало не релігійною ознакою, а частиною менталітету народу. Ось, що я можу сказати? Для того, щоб допомогти безпритульним тваринам, ми маємо самі стати людьми. Може, це таке, знаєте, дуже пафосно, але для балансу Всесвіту існують волонтери, які допомагають. Але існують і ті, які називають себе дуже громко, догхантери, так, наприклад. Я пару тижнів назад дуже плакала, тому що у нас во дворі жила весела, добра, така дуже радісна собачка. Її любили всі. Але її не стало. Просто так. Тому мій погляд, ті, хто роблять цю справу, їх треба підтримувати. На жаль, такий баланс, а може і нещастя, такий баланс Всесвіту існує. Але на мій погляд, це треба починати з дитинства. Наведу приклад. От у нас в Одесі тихо, буде тепло, і мамулечки з дитинками підуть на дитячі майданчики. Така дуже розхожа ситуація, коли дитина починає кидатися в кішку піском. Спробуйте зробити матусі зауваження щодо того, що робить її. Ви можете передбачити, що буде. Ну, якщо мамуся не дуже культурна, вас матюками покриє. Якщо мамуся культурна, але її дитина – це найкраща у світі дитина, вона зовсім не зреагує чи якось огризнеться на вас. Тому, на мій погляд, для того, щоб, знаєте, як Мойсей євреїв, скільки 40 років вів, да, щоб останній, хто народився рабом, зміг померти. Оцей процес треба починати з дитинства. Коли маленький Вовочка ніжкою роздавлює якусь гусінь, не треба казати, який ж молодець Вовочка, який ти в мене сміливий хлопчик, не побоявся тієї гусені, молодець, захисник росте. Треба йому пояснити, що ця гусінь така жива істота, як і він. А може в неї там якісь її маленькі діточки. Ну, вся біологія перетворення в метелика дитині не потрібна. Але пояснювати, що це не треба робити, це не мотиво, це безглузда,
дитяча жорстокість, але жорстокість когось він вже лишив життя. Тому це треба починати звідси. І безумовно, суспільство має шанувати і підтримувати тих волонтерів, тих людей, а не насміхатися над ними. У нас во дворі є старенька бабуся, яка щодня три рази на день годувала кошаків дворових. Ну, не треба сприймати таких людей, як, знаєте, міських дурнів. Вони гуманніші, набагато гуманніші за тих, хто зовсім жодним чином не робить цього. Тому необхідно, по-перше, соціально підтримувати волонтерів і безумовно посилити, ну, навіть кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Це однозначно. Це процес дуже складний. Він менталітетний навіть. Він гуманістичний, дуже складний. Тому повторюю, я б дуже хотіла бути безпритульною кошкою в Стамбулі, якщо можна було б обирати. Так, я погоджуюсь з вами, що кожна тваринка має право на життя. І я навіть, коли вдома бачу павучка в нас, я його ніколи не вбиваю, я просто викидаю його таку легенько на вулицю, там муху, бджолку там виганяю, тому що я ставлю от їх на своє місце, і я хочу жити. Ось таке, такий слоган, можна так сказати, в голові. І ми трішки зачепили тему про те, що люди повинні починати з себе, аби нашим тваринкам краще жилося. А от скажіть, будь ласка, як повинна підготуватися людина, коли вона хоче взяти тваринку до себе додому? От в неї ніколи не було до цього там ні котиків, ні собачок, або в неї вже є, наприклад, собачки, а вона хоче взяти кота, і як їм вжитися? Добре питання, складне питання, тому що коли ми покупаємо якийсь домашній гаджет, ми завжди читаємо до нього інструкцію, як його з користю використати, щоб він не тільки приносив нам радість, але й багато років працював. Тому, на мій погляд, от єдиної поради тут немає. Я вам, от чоловік відсутній зараз, я вам розкрию тайну. Коли ми з Персі гуляли біля школи, побачили маленьке цуценятко. Я розуміла, що буде складно. Тому що два собаки, я не можу спрогнозувати, як би воно було. Але для мене це був такий порив. От я це маленьке цуценятко взяла, і ми з Персі вийшли з дому вдвох, повернулися втрьох. Склалося як найкраще, вони подружилися. Крім того, перед цим наша Персі втратила маму від онкології, і оте маленьке цуценятко, воно заповнило пустоту. Це однозначно. Тому, по-перше, якщо така думка вже є, необхідно враховувати багато умов, необхідно враховувати, ну, скажімо так, стать тварини, яка у вас є, яку ви будете брати іншою. Найкраще, якщо це буде тварина, як не странно, протилежної статі, тому що територіальну поведінку ніхто не відміняв. І гарантії, що дві тварини однієї статі не будуть демонструвати оту територіальну поведінку, немає.
Якщо будуть різностатеві тварини, ви прекрасно знаєте, що стерилізація – це як найкраще для тварин, які не є якимись носіями дуже рідкісних порід. Тому процес стерилізації, він зніме багато проблем. Необхідно зрозуміти, чи зможете ви матеріально витягнути цю тваринку. Я не про їжу, тому що, наприклад, наша Шуша, вона їсть там раз в півтори дні, але вона дуже переборлива, вона не їсть корма, вона стала їсти тільки курочку. Так, справжня жінка. Так, але ж вона, я кажу, Шунічка, ти, мабуть, з королівських коргів Єлизавети. А пірс їсть все, що їде. Тому ми маємо врахувати всі ці умови. Перше, в першу чергу, чи зможуть ужитися ці тваринки. Бо нашої любові, криші над головою навіть інколи достатньо, аніж ситної їжі. А ось мирне життя. Уявіть собі людину, яка вам не подобається з першого погляду. Так? Бо це процес миттєвий. Ми не можемо сказати, чому нам ця людина не сподобалась. Ось не сподобалась і все. І ви маєте жити з нею під одним дахом. Це дуже складно. І як то будуть вибудовуватися ці відносини, теж дуже складно спрогнозувати. Все це відбувається з тваринами. Можу сказати, що, наприклад, моя донька з чоловіком, вони взяли з притулку сліпого котика. В силу обставин, коли померла бабушка мого зятя, в неї теж була кішка доросла. І вони були вимушені її взяти. Війна щодня і вже багато місяців. А потім у силу обставин у них появилася ще одна кішка, теж доросла. Війна щодня, дуже некомфортно. Але от тих трьох кішок, які між собою воюють, вони перевозили з Одеси до Варшави. І заради них вони пів Європи проїхали. Це дуже така, знаєте, голівудська історія. Іншого випадку немає. Ось той сліпий котик, він чоловічої статі. Він продемонстрував чоловічу таку, знаєте, благорозумність. Дівчата рубляться, спостерігає. Але покою в родині немає. Три кішки, які між собою не ладять, це дуже складно. Тому треба оці моменти пам'ятати. Це складно, це дуже складно. І перше, про що ми маємо думати, чи зможемо ми витримати недружні стосунки наших хатніх улюбленців. Розумієте? Чи по кишені нам, наприклад, запросити фахівця з виховання тварини, щоб якимось чином скоригувати ці моменти. А цього немає в нашому менталітеті. Ми, ну як то, тратити гроші ще й на це, та якось буде. Тому це дуже складно, це добра справа, але вона неоднозначна. Треба, знаєте, є така давня східне прислів'я. Не спеши, бо встигнеш. Не завжди фраза «спішіть робити добро» треба сприймати однозначно. Інколи спішити не треба. Треба все добре рахувати. Тому що дві тварини – це складно. Тому що ніхто, повторюю, не відміняв домінантно субординаційні відносини, які мають складатися і у світі людей, і у світі тварин.
Ніхто не відміняв особливості територіальної поведінки, ніхто не відміняв особливості харчової поведінки. Наприклад, мої собаки дуже дружні в усьому, окрім їжі. Я їх розвожу по кімнатам, тому що Персі наша вважає, що вся їжа в домі – це потенційно її їжа. Ну, якось ми це питання вирішуємо. Це саме складне, безумовно. Але процес адаптації знижує градус взаємного неприйняття і так далі. Так, ми теж приютили кішечку, і вона не вживається з нашою собачкою, вони в одної статі, а от з котом вони так, ну, ніби нейтрально, а з собакою це просто теж кожен день війна, і вже скільки, 1,5 місяці вони ніяк вжитися не можуть. Наразі такі обставини, і ось багатьох українців зараз присутній посттравматичний синдром. Скажіть, будь ласка, чи є щось подібне у тварин? Якщо є, то як може їм допомогти? Однозначно є. Вони, ми казали про ознаки дезадаптації, вони дуже схожі з ознаками посттравматичного синдрому. Це може бути припадання на підлогу, коли гучні звуки. Це може бути відсутність, відмова від їжі. Це можуть бути фізіологічні реакції, пов'язані з вискубуванням шерсті в районі хвоста. Вони такі ж, як і ми, живі істоти, тому посттравматичний синдром є, вони можуть бути більш фізіологічні. Тварина відмовляється від їжі, це дуже часто. І той ефект Хатіко, це теж посттравматичний синдром, коли приймає їжу, коли дозволяє себе погладити, але не йде у більш безпечні умови. Все це безумовно є. Так, дуже шкода, що доводиться нашим чотирилапим друзям переживати такі емоції, такі відчуття. І я би хотіла ще наостанок задати таке дуже цікаве питання. На думку деяких науковців, людина не повинна втручатися в природу. Кожен повинен жити за своїми законами. Але люди оце приручають тварини, створюють зоопарки, різні центри. Як ви вважаєте, чи вірна думка про те, що кожен повинен жити в своєму середовищі? Чи все ж таки це правильно, що люди, ну, з тваринами якби на одній стежці? Питання дуже неоднозначне, тому що це зовсім різні рівні співіснування. Людина не може не втручатися в ситуацію, коли браконьєри вбивають дорослих тварин і залишаються маленькі дитинча. Ви знаєте, що існують центри реабілітації, але там є, і ви правильно казали, у кожного свій шлях. Є святі правила. Цих тваринок не треба приручати, їх не треба, але ж так хочеться, вони такі мімішні, так? Брати на руки, тому що вони потім підуть своїм шляхом. Я категорично проти цирку тварин, я категорично проти зоопарків, тому що ви бачите, що світ людей – це світ агресивний. І коли починається війна, як в екопарку Фельдмана, стало питання, може присипити всіх цих левів? Їх же не випустиш. Що робити? Ми вирішуємо за них. Для того, щоб ці проблеми зняти, на мій погляд, цього не має бути. Одного разу я дивилася старий фільм, ще перший, 80-ті роки, «Планета Мав». Він був дуже цікавий. Потім, там, коли його переснімали, цей сюжет, були якісь спецефекти. А ось в цьому старому фільмі, ну, фактично, ми та наші, як ми вважаємо,
молодші брати помінялися місцями. І вже для досвіду на живих істотах використовувалися не мавпи, а люди. Тобто люди попали в ситуацію тих мав в зоопарках, в дослідних лабораторіях і так далі. Це було дуже неприємно. Але ми не реагуємо на те, що ми робимо з тваринами у цих закладах. Тому, на мій погляд, питання неоднозначне. Щодо диких тварин, кожного із нас, безумовно, свій шлях. Щодо хатніх улюбленців, тих, кого ми, собственно, приручили, і це вже процес довготривалий, наш шлях спільний. Ми маємо і втручатися, і підтримувати і для них, і для себе, для того, щоб бути людиною і відчувати себе людиною. Так. Зараз, на жаль, в світі вже так склалося, що навіть дикі тварини залежні від тварин, коли люди оці пожежі страждають, ліси страждають, птахи через це. І це, коли дивишся такі сюжети, читаєш такі новини, серце, можна так сказати, розривається на маленькі частинки, тому що вони повністю невинні і саме залежать від нас. Спасибі вам, Марина Анатоліївна, за дуже цікаве та ґрунтовне інтерв'ю. Спасибі, що займаєтесь також благодійною справою за ваших домашніх улюбленців, що ваша родина теж цим займається. Дуже приємно спілкуватися з людиною, з якою, можна так сказати, на одній хвилі, тому що хвилюєшся за наших менших чотирилапих друзів, і це дуже цінно зараз в наш час. Дякую. І вам я бажаю щастя, я бажаю вдалої кар'єри журналістської. Дуже вам дякую. Ви обрали дуже благородну тему для вашої роботи. Спасибі вам. Хорошого. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! До побачення! До побачення!